В стінах цього музею є незвичайна кімната. Вона розвалена з обламками снарядів, розкиданими речима. Співробітники Народного музею бойової слави розповідають, що саме так кімната виглядає вже 74 роки. Вони нічого в ній не змінювали, адже вона – головний експонат. Всі речі дістали з війни. Можливо, саме цими сходами і ходив Георгій Дермановський, учасник загону Ольшанського, рідний брат Алли Дмитрівни, що приїхала вшанувати пам'ять героїв з Одеси. Коли Георгія забрали на війну, дівчинці було лише 2 роки. Вони жили поблизу Сухумі. Жінка розповідає, що брат неабияк хотів служити в морфлоті. Для того, щоб добитися цього, він ловив сам, виходив, ловив дельфінів, сам жарив все це і кожен раз бігав. От, мама, я вже на 2 сантиметри, у мене більше грудь, там ще щось, ще якісь параметри, щоб тільки попасти. Ну і попав. Він звільнював Таганрог, Маріуполь, тодішній Бердянськ. Герой Радянського Союзу посмертно. Згодом з війни повернувся їхній батько, та невдовзі помер від поранень, марно чекаючи сина. Алла Дмитрівна розповідає, що мати не зізнавалась про те, що Георгій в березні 44-го поклав життя, захищаючи Миколаїв. Про рідного брата в жінки залишився єдиний спогад. Основне не пам'ятаю, ну маленька була ще. А це що ви, це радість така була, як брат мамі сказав, давай, говорит, одень Аллу, я, говорит, її поведу гуляти. І от він мене посадив отак сюди, прямо з цього недостроєного балкону, от сюди на плечі, і так ми пішли в город. Трагічних історій в стінах музею більшість, адже в 44-му вижило лише 6 бійців-ольшанців. Героїв шанували хвилиною мовчання, до пам'ятних знаків поклали квіти. І кожен з виступаючих говорив про мирне небо, яке хочуть бачити і в наш час. Ті подвиги, які були совершені цими воїнами морської піхоти, здесь, на этом месте, будут помнить и дальше. И я не сомневаюсь, что следующему поколению не будет интересно, какой калибр у той или иной гаубицы. Им будет интересно увидеть, как улыбается их мать, как улыбается их отец. Каждый портовик от докера до руководителя знает, что март месяц – это март памяти ольшанцам. Это начало тех мероприятий, которые послужили освобождению Николаева, страны и победе в Великой Отечественной войне. Віктор Дмитрук, голова адміністрації Заводського району, в розмові про патріотизм згадав школу імені Ольшанського, в якій, до речі, навчався. Я воспитувався в отряді Лисицина, который носил гордое имя Героя Советского Союза Лисицина, который был жив, который в ході этой кровопролитной битвы потерял ступню. И был эвакуирован с поля боя, благодаря чему я остался жив. Я встречался с этим человеком, я помню его рассказы о том великом подвиге. Пока мы помним о наших предках, до тех пор мы считаемся людьми, ми живі, у нас є історія і у нас є наше будущее. Квіти пам'яті героїв-ольшанців, котрих вже давно немає серед живих, попливли водами вільного Миколаєва. Катерина Балєєва, Олег Хусаїнов, МСН.